Підбиваємо інформаційні підсумки останнього робочого дня тижня. Вітаю. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Передвиборчі настрої, підготовка до виборів, COVID-19, лікування хворих, погроза чи попередження, підкинули поховальний вінок. Рідне Закарпаття, нова політична сила з'явилась у краї, яку заснували 4 народні депутати – Василь Патьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк – та об'єднали однодумців-патріотів заради інтересів краян, вирішення нагальних проблем та розвитку Закарпаття. 20 серпня на конференції обласної організації партії біля Новицького замку, що на Ужгородщині, делегати прийняли рішення йти на місцеві вибори 2020 року. Рідне Закарпаття обирає розвиток – такий основний меседж нової політичної сили, що з'явились на політичній мапі регіону лідери партії, 4 народні депутати – Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк, які працюють на благо Закарпаття та відстоюють його інтереси, об'єднались заради інтересів жителів рідного краю. Ми докладаємо чимало зусиль для розвитку нашого краю, але нам потрібна зараз ваша підтримка. Підтримка на місцевому рівні. Адже тільки разом з нашою командою, разом з вами, ми зуміємо разом перемогти. Ми зуміємо перемогти до місцевих органів самоврядування. І тільки тоді ми зможемо довести ефективність нашої команди. Без спільної праці, без спільних зусиль нам цього не досягти. Тому я переконаний, якщо ми будемо разом прагнути цієї мети, ми обов'язково переможемо. Я думаю, такого об'єднання ніколи не було. Це 4 народних депутатів, і кожен народний депутат має силу політичну, економічну, знайомих, друзів, авторитет, реноме в цьому краї, бо дійсно ми в Києві стараємося, крім законотворчості, робити таким чином, щоб у нас наше Закарпаття, яке має проблеми там, з дорогами, з туризмом, від доріг залежить туризм, робочі місця, щоб наше Закарпаття в найкоротший термін розсвіло. Лікарі, освітяни, інші фахівці своєї справи, представники громад та просто небайдужі краяни, як молодь, так і досвідчені управлінці, понад 200 делегатів долучились до спільної мети розбудови Закарпаття. Патріотів срібної землі об'єднали вічні людські цінності, любов до рідного краю, турбота до дітей, повага до батьків, а не політичні гасла. Я рахую, я як представник молоді зобов'язаний йти спільно з народними депутатами, спільно з цією партією, і змінюють Закарпаття на краще. Я обрала рідне Закарпаття з надією на те, що Закарпаття завдяки сьогоднішній новоствореній такій політичній силі, дійсно прогресуючій, я думаю, що воно буде розцвітати, прогресувати, розвиватися і взагалі вийде на вищий європейський рівень. Мені імпонують меседжі, котрі посилають ці люди. Мені імпонує їхня згуртованість. До цього часу такого не було, щоб такі великі, самодостатні, абсолютно зреалізовані по окремі люди, щоб склали таку команду. Мені імпонує те, що вони говорять про Закарпаття, про те, що кожному з нас рідне, про те, що кожному важливе. І дай Боже, щоб їхні посилання оправдалися. А якщо чесно, попереду у нас дуже багато є проблем, тому що ми бачимо, що державна політика створена таким чином, що вертикально інтегрована партія не завжди відстоїть інтереси саме людей, які живуть в містах, в селах нашої держави. Тому це той проект, який має на місцевих виборах бути номер один. Ми все зробимо, щоб виграти ці місцеві вибори, щоб відстоювати інтереси закарпатців, ужгородців, мукачів, всіх, хто живе тут. Рідне Закарпаття з такою потужною, професійною, енергійною, цілеспрямованою командою йде на місцеві вибори 2020, аби реалізувати стратегію розвитку краю. Кажуть, Закарпаття є краєм, де хочеться жити і працювати. Закарпаття обирає розвиток. Саме такий головний меседж партії, яка за дослідженням фахівців впевнено йде на вибори і буде перемагати. Душі сповнені духовно, розвивати рідний край. Кожен хоче щось посіяти, щоб зібрати урожай. Кожен мріє про майбутнє на чудовій цій землі. Моє рідне Закарпаття, приклоняємо вас тобі. Завершилась конференція виконанням пісні «Рідне Закарпаття», право на яку партії люб'язно надала обласна громадська організація «Рідне Закарпаття», яку очолює Василь Рябич, директор підприємства «Фішер Мукачева». І дружба братньої сім'ї, що у нас
Більше про нову закарпатську партію дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Офіційного старту виборчих перегонів від ЦВК ще не оголошено, проте штаби партій та окремих кандидатів на місцеві вибори 2020-го працюють наповно і активно розгорнули рекламні кампанії. Тож закарпатці вже формують свої політичні думки. Наші колеги провели опитування ужгородців, чи підуть на вибори, чи визначилися з політичними вподобаннями, та які партії підтримуватимуть. Детальніше про це Ірина Ковальчук. На місцеві вибори підемо, голосувати обов'язково будемо. Так відповіли усі без винятку опитані ужгородці. Вже й мають свої політичні позиції. Більшість підтримуватиме своїх рідних представників. Рідне Закарпаття, так. Тому що хотілося б, що вже здесь щось теж і змінило, що вже було краще, і дороги були краще, і як-то був би вже порядок. Добра партія нашим закарпатцям. Моя позиція нашим закарпатським. Тому що регіон специфічний, і хочеться, щоб знали специфіку регіону. Я ще не розбирався, хто представляє кого. Я, скоріше за все, голосуватиму за конкретних персонажів, персоналії, скоріше за місцевих. Та щоб, як кажуть, хазяїні були у нашій області наші, не чужі. Щоб, як коли ти будинок будуєш, то теж хочеш у ньому сама газдувати, не щоб тобі хтось там газдував другий у твоєму будинку. Так і наші. Щоб в нашому Закарпатті теж наші хазяїни були. Експерти підтвердили, у топ-двійці лідерів цьогорічних місцевих перегонів краю – це провладна партія та місцева закарпатська партія «Рідне Закарпаття». Рідне Закарпаття як політичну силу, так, то вона, власне, сформована 4 мажоритарними депутатами з 6 в Закарпатській області, які ще рік тому назад отримали перемогу на своїх мажоритарних округах, а це, можна сказати сміливо, це переважна більшість Закарпатської області, так, якщо говорити і по площі, і по населенню. Тому саме ці 4 нардепи, які створили політичну партію, вони залишили ще за собою от той електорат, який за них голосував, так, вони залишили за собою ці робочі штаби, які ще рік тому назад були сформовані. Якщо їм вдасться вдало сформувати команду, вдало сформувати ефективну роботу своїх штабів, то вони будуть одні з лідерів, будемо казати, перегонів. З таким потенціалом, каже політолог, є чималі шанси здобути перемогу на всіх рівнях – від ОТГ до обласної ради. На Закарпатті за добу зафіксовано 109 інфікованих коронавірусом, 78 пацієнтів одужали. Загалом в краї встановлені 6552 випадки COVID-19, з них 811 медпрацівників та 373 дітей. За добу, що минула, не помер жоден пацієнт з діагнозом COVID-19. Уряд відніс ЧОП та Міжгірщину до помаранчевої зони. Відповідне рішення було прийнято 20 серпня на позачерговому засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Відтак, згідно з рішенням комісії СТЕП та АНС, до помаранчевої зони наразі віднесли міста Ужгород, ЧОП, Міжгірський, Перечинський, Тячівський та Ужгородські райони. Також зросла кількість адмінтертериторій, які віднесли до жовтої зони. Міста Мукачево та Хуст, Виноградівський, Ішевський, Мукачівський, Рахівський та Свалявський райони. На запобігання поширенню коронавірусу вже спрямовано майже 24,5 мільярдів гривень бюджетних коштів. Про це заявив заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев, повідомляє прес-служба Міністерства фінансів. Вже використано майже 17 мільярдів гривень із фонду боротьби з COVID-19, 4,8 мільярда гривень коштів державного і місцевих бюджетів. Також 2,7 мільярда гривень сплачено Національною службою здоров'я України постачальникам послуг у рамках програми медичних гарантій. На Тячівщині статистика захворюваності на COVID-19 не тішить. Медики кажуть, це результат нехтування карантинними обмеженнями. Важкі форми коронавірусу лікують у Тячівській районній лікарні. Та поки коштів на це від Національної служби здоров'я не отримали. За епідеміологічними показниками Тячівський район внесли до помаранчевої зони. Тих, у кого захворювання проходить у важкій формі, лікують у стаціонарі Тячівської районної лікарні, багатопрофільної лікарні другого рівня. Однак у медичному закладі стверджують, досі не отримали на лікування хворих на ковід жодної копійки від Національної служби здоров'я України. На сьогоднішній день у лікарні знаходиться 79 хворих з підтвердженим ковід і з підозрою. Зараз знаходиться у нас 3 чоловік у реанімаційному відділенні. 2 з них знаходяться на апаратах ШВР. Це у важкому стані. Інші хворі – це середній ступеня важкості. Більшість з них – це кисневозалежні, які отримують додатковий кисень через концентратори кисню.
Лікування важких форм коронавірусу тривале і дороговартісне. Головний лікар каже, попри те, що Національна служба здоров'я уклала з закладом угоду на надання медичних послуг з лікування ковідних хворих, коштів у лікарні поки не отримали. Кінець ми в минулому місяці отримали пакет послуг для надання медичної допомоги на ковід. Цей пакет послуг це є на липень і серпень місяць. Писали угоду з Національною службою, але коштів ми не отримали жодної копійки. Травень місяць, червень місяць у нас випали, вони нам пакет послуг не надали за це, щоб компенсувати виплату заробітної плати медичним працівникам, то що йде до 300%, ну і, скажімо, медикаментозне забезпечення для хворих, які лікувалися в той період. Є велика надія, що ми ці кошти отримаємо, тому що витрати на цих хворих дуже великі. Віднедавна в лікарні почали робити тести на антитіла до коронавірусу. Поки що для медперсоналу та пацієнтів, щоб розвантажити обласну лабораторію та пришвидшити діагностику. У майбутньому ІФА-тести планують проводити масово. В районній лікарні поки не було потреби в госпіталізації дітей, хоча для медичної допомоги найменшим пацієнтам створено спеціальну лікарську бригаду. На щастя, на це поки що цю бригаду ми у роботу не включали, тому що діточок випадків на ковід до нас не поступало. Було декілька чоловік дітей, які амбулаторно вони знаходилися на лікуванні. Ну і є одна дитинка, яка на лікуванні у Мухачівській дитячій лікарні. Днями в лікарні відбувся вже третій тендер на проведення реконструкції приймального відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, в якому взяли участь 5 учасників. Зараз тендерний комітет перевіряє подані пропозиції. А з товариством «Гемомедика», яке орендує частину приміщень на першому поверсі акушерсько-гінекологічного корпусу, знайти компроміс досі не вдалося. Договір оренди розриватимуть у суді. Управління майном районна рада подала на розірвання договору, який у них діючий до 23-го року. У нас вже готовий проєкт на добудову, який, я думаю, до кінця тижня точно буде подано на експертизу. І є велика надія, що ми до кінця року проведемо ці роботи, які мають бути, підготуємо приміщення для отримання централізованого обладнання, яке буде закуплено Міністерством охорони здоров'я для нашої лікарні. Рішенням обласного штабу планову госпіталізацію в Тячівській районній лікарні з понеділка призупинено. Зараз тут надають допомогу тільки при пологах, вагітним з патологіями та ургентну, хірургічну, травматологічну та при деяких інших патологіях, наприклад, серцевих. Лікарі кажуть, перша хвиля коронавірусу на Тячівщині проходила м'яко, а зараз саме триває друга. Підстав говорити про її завершення поки немає. Як поведе себе вірус надалі, прогнозувати не беруться. Екс-керівнику Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА у суді обрали заставу 1 800 000 гривень або 60 днів тримання під вартою, якщо цю суму не буде внесено. Нагадаю, було висунуто звинувачення в схемі з закупкою неякісних медичних халатів для лікарів та закупців за завищеною ціною. Влада Словенії змінила правила в'їзду для українців. З 21 серпня українці повинні по прибуттю до країни проходити 14-денний карантин. Про це йдеться в телеграм-каналі «Коронавірус у регіонах». Тож Україна знаходиться у червоній зоні за рішенням влади Словенії. Відтепер українці повинні по прибуттю до країни проходити карантин. Це не стосується деяких категорій людей, для котрих діють інші правила, йдеться в повідомленні. Додамо, відповідне рішення опубліковано на сайті уряду Словенії. На Мукачівщині судитимуть члена ДВК ОВК номер 69 за незаконну видачу бюлетенів. Прокуратура Закарпаття затвердила та скерувала до суду обвинувальний акт стосовно члена ДВК у селі Завидово Мукачівського району. Досудовим розслідуванням встановлено, що в липні минулого року на позачергових виборах до Верховної Ради України член ДВК одномандатного виборчого округу, діючи всупереч присязі, Конституції та виборчим законам України, видала особі виборчий бюлетень без наявних для того законних підстав. Поховальний вінок на газовій трубі будинку. Такий неприємний сюрприз чекав зранку на громадського активіста Олега Ороса. Чоловік каже, відразу викликав поліцію, а такого роду погрози, на його думку, пов'язані з його розслідуванням стосовно ймовірно налагодженої протиправної схеми з питань купівлі продажу землі в Баранинській ОТГ. Подробиці у наступному сюжеті. Зранку мені зателефонувала прибиральниця, яка ходить прибирати, і каже, у нас на газовій трубі, ось на цьому місці, вінок. Зразу позвонила, я прийшов і викликав поліцію.
Поховальний вінок з написом «Олегу від друзів» Олег Орос вважає нічим іншим, як погрозою. Розповідає, вже не вперше стикається з різного роду залякуваннями. Пошкоджене авто, вибите вікно. На його думку, пов'язано це з його громадською діяльністю. Це не перший раз. У мене вже були биті окна, була бита машина, були перерізані тормозні шланги на машині, була кров'ю машина облита. Ну, тобто це не перший раз. І місяць тому також в мого друга згоріла машина, навіть який допомагає, який активно бере участь у моїй громадській діяльності. На телеканалі М-студіо вийшов репортаж, в якому він розповідав про власні розслідування стосовно ймовірно налагодженої протиправної схеми з питань купівлі-продажу землі у Баранинській ОТГ. Нагадаємо, до редакції М-студіо звернулися місцеві жительки зі скаргами на те, що на передані їм у спадок земельні ділянки без їх відома отримали кадастрові номери зовсім чужі люди. Дуже довгий період, і не одна людина пише заяви, щоб отримати свою ділянку, і її роками її не видають. А тут почали відбирати людські ділянки, тобто люди мають рішення сесії, а на їхні рішення видають ще одні рішення, і таким шляхом відбирають від людей земельні ділянки. Попри такі неприємні сюрпризи, каже пан Олег, від громадської діяльності відмовлятись не збирається. Чекає, що правоохоронні органи візьмуть ситуацію під свій контроль та знайдуть тих, хто займається залякуванням. Пасажирообіг транспортних компаній України за січень-липень 2020 року зменшився на 56% або майже у 2,5 рази у порівнянні з аналогічним періодом 2019-го – до 27 мільярдів пасажирокілометрів. Про це йдеться в Державній службі статистики. Послугами українського залізничного транспорту за січень-липень 2020-го скористалось 38,5 мільйонів пасажирів, а це на 58% менше, ніж за відповідний період минулого року. Автотранспорт країни за 7 місяців 2020 року перевіз 618 мільйонів пасажирів, а це на 41,5% менше, ніж торік. Українські авіаційні компанії перевезли за цей період близько 2,5 мільйонів пасажирів. Це втричі менше, ніж за січень-липень 2019-го. На КПП «Тиса» зупинили «Мерседес» з контрабандними цигарками. Під час огляду мікроавтобуса української реєстрації, що прямував на виїзд через пункт пропуску «Тиса», прикордонний наряд виявив схованку з контрабандним тютюном в салоні автомобіля під декоративною обшивкою. Контрабандист сховав 1000 пачок цигарок. У підсумку, через порушення законодавства, контрабандист позбувся як цигарок, так і мікроавтобуса. На Закарпатті в автобусі, що прямував до Угорщини, виявили понад 100 кілограмів бурштину. Під час огляду автобуса «Ванхул» української реєстрації, що здійснював нерегулярні перевезення в Угорщину, прикордонний наряд помітив схованку. Так, у конструктивних порожнинах під лівим переднім колесом облаштували сховок, який помістили 15 мішків з камінням бурштину різних фракцій. Загальна вага виявленого бурштину складає 111 кілограмів. На Закарпатті завершилися спеціальні антитерористичні навчання на військових об'єктах. Дводенні тренування відбулись в Мукачівському та Бергівському районах в умовах, максимально наближених до реальних. За легендою навчань, умовні терористи прибули на територію регіону для вчинення диверсій на військових об'єктах. У них взяли участь підрозділи СБУ, Збройних сил України, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Нацполіції, Держспецзв'язку, а також представники органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування. На Виноградівщині водолази шукають хлопчика, який потонув під час купання в Тисі. Трагічна подія сталася напередодні ввечері поблизу селища Королево. За словами очевидців, які рибали в неподалік, 9-річний хлопчик разом з друзями плавав у водоймі, коли раптом потрапив у сильну течію і потонув. Водолази, які прибули за викликом, обстежили 8 кілометрів річки, однак тіла хлопчика не знайшли. Роботи ускладнюють сильна течія та глибина водойми. Спочатку цього року на Закарпатті виникли 64 лісові пожежі. Ця цифра значно більша, ніж минулоріч. Аби сумна тенденція не зростала, рятувальники взялися перевіряти, чи готові лісгоспи завадити вогню у разі загоряння. Перевірки розпочали з Воловецького лісового господарства, адже саме тут пожежі цього року виникали найчастіше. На Закарпатті тривають перевірки протипожежного стану та готовність до гасіння пожеж держлісгоспів. Загалом у нашому краї з початку року зафіксовано 64 пожежі у лісових масивах. Найбільша кількість, 27, сталася на території обслуговування ДП «Воловецьке лісове господарство». Тож саме сюди у першу чергу з інспекцією навідалися фахівці ДСНС. Начальником управління Закарпатської області було створено наказ про перевірку стану готовності лісомисливських господарств на території Закарпатської області.
Так, сьогодні буде здійснена позапланова перевірка Головецького держлісгоспу та його структурних підрозділів. Особлива увага буде звертатися на стан забезпечення зовнішнього протипожежного водопостачання, наявність протипожежного інвентарю, інструкції взаємодії. Надзвичайники оглянули техніку для пожежогасіння, пункт зосередження пожежного інвентарю, виробничі приміщення, наявність мінералізованих смуг, шляхи та плани евакуації, а також придатність вогнегасників. На аркуш я 4, тобто розрахувати стрілку зелену. Розумію. Тому що проведення якоїсь надзвичайної ситуації, людина може мінімально впасти в ступор, не знати, куди бігти. Під час інспекції Воловецького лісового господарства працівниками ДСНС було виявлено суттєві порушення пожежної безпеки. Зокрема, у будівлях шляхи евакуації захаращені, більшість з наявних вогнегасників непридатні до використання. Відсутні вказівники на шляхах евакуації, плани евакуації оформлені з порушенням та потребують коригування. На шляхах евакуації ми виявили твердопаливний котел. Він там фактично не має знаходити. То є грубе порушення правил пожежної безпеки. Інспектори зазначили, боєздатність підрозділів лісової охорони щодо гасіння пожеж знаходиться на низькому рівні. Пожежний модуль не готовий до дій за призначенням, є розкомплектованим, немає відповідної кількості пожежних рукавів та ствола. Фахівці, що використовують цей модуль, не дотримуються заходів охорони праці та не використовують засоби захисту. Нехватка рукавів, в першу чергу два рукава, і один з яких взагалі не в належному стані. Плюс ми чекали, щоб підвезли допоміжний пожежний інвентар. В принципі, плюс машину, як ви самі чули, використовують не за призначенням. Тобто, то, що нею і возять ліс, по факту вона завжди має бути наготові для гасіння лісових пожеж. Тобто, такий стан. За наслідками проведеної перевірки керівнику ДП «Воловецьке лісове господарство» було вручено акт з відображенням виявлених порушень правил пожежної безпеки та необхідністю їх усунення у найкоротші терміни. До посадових осіб буде застосовано заходи адміністративного впливу. Це було останнє повідомлення випуску і вже в програмі «7 днів» ви побачите. Передвиборчі настрої, старт перегонів, власне виробництво – все для клієнтів, ситуація на кордоні, заходи контролю. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.